Артилерія, міномети, снайпери і диверсійні групи. Атаки окупантів на фронті не припиняються. ДСНС заспокоює, суттєвого забруднення повітря в Україні не зафіксовано. Дихніть у трубочку, у США тестують прилад, що визначає наявність в організмі марихуани. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. В українському війську знову втрати. Напередодні загинув старшина бригади швидкого реагування Нацгвардії України артилерист Дмитро Антиков. На сторінці бригади у Фейсбуку зазначено, боєць поліг під час виконання завдань у зоні проведення операції об'єднаних сил. 23 ворожі атаки зафіксували попередньої доби на Донбасі. Бойовики накривали позиції армійців із забороненої Мінськом великокаліберної артилерії, кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї, звітують у штабі ООС. Гаряче було біля Пісків, Водяного і Новолуганського. Околиці Кримського окупанти обстрілювали з БМП. Про ситуацію на передовій у районі Світлодарської дуги. Руслан Сміщук. Це передові позиції на Світлодарській дузі поблизу непідконтрольного Дебальцевого. Вдень тут порівняно тихо. Небезпечно стає після заходу сонця. Все починається десь з 20-ї години. Йде обстріл з кулемета, потім з АГС-а пропрацюють, СПГ, ВОГ-25 летить, ну і снайпера працюють, також ДРГ, ну, тобто цілий набор. Супротивник тут, розповідають бійці, надто підступний. Часто вдається до відтяжних атак, щоб потім зненацька завдати потужний вогневий удар. Розказують, що там лохи, шахтери. Ні, там нормальні хлопці, вони знають тактику дій, вони чітко працюють. Стріляють вони інколи взагалі, Бог знає куди, інколи стріляють. Це такий, як обманний маневр для того, щоб витягнути нас на вогонь. От ми намагаємося на це не вестися. Крім того, періодично бойовики влаштовують провокації для камери, розповідають нацгвардійці. То зав'яжуть бій, коли в них на позиціях пропагандисти, то влаштують підпал. На одній з їхніх позицій просто спалахнув дім серед ночі. От, значить, там пару вистрілів патронів, вони дали невелику чергу, те все засняли дуже красиво на камеру, потім записали якусь аудіозапись про те, що там горіла якась жіночка, вона була сліпа, її спасав якийсь там, да, там така плачевна історія, значить, він там сусід якийсь, ну які сусіди, якщо це сіра зона. Ну а поки є вільна хвилина, нацгвардійці посилюють оборону та готуються до холодів. Оборону тут тримати доведеться ще довго. Характер у них є, але ми теж з характером показуємо свої зуби. Назад відступати у нас хлопці не будуть, зразу кажу. Хлопці настроєні тільки на перемогу, земля наша. З Донеччини Руслан Сміщук, Богдан Саврудський та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Федеральний суд США зобов'язав Державний департамент протягом місяця оприлюднити документи, що стосуються України. Про це повідомляє CNN. Йдеться про записи розмов держсекретаря Майка Помпео та особистого адвоката президента США Руді Джуліані, пов'язані з розслідуванням справи про спроби тиску на владу України, а також щодо відкликання американського посла Марії Йованович. Троє людей загинули в результаті ДТП у Вінницькій області. Троща сталася біля села Писарівка. Там зіткнулися два легковики. Попередньо встановлено, що водій ВАЗу, місцевий житель, під час обгону виїхав на зустрічну смугу і втаранив Ауді. Від травм загинули кермувальник обох машин та 27-річний пасажир ВАЗу. Слідчі з'ясовують усі обставини аварії. А в Рівненській області пасажирський автобус зіткнувся з вантажівкою. Це трапилося на трасі Київ-Варшава. Загинула одна людина, водій буса. Трьох потерпілих із забійними ранами шпиталювали у травматологічне відділення Саранської райлікарні. Решту уцілілих відвезли до приміщення місцевої патрульної поліції. Усього в автобусі перебувала 31 людина, з них 13 підлітків. Рятувальники за допомогою спецобладнання витягли тіло водія з понівеченого салону та змили пально-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Спалах дифтерії зафіксували в Ужгороді. Недугу діагностували у 15 студентів-іноземців місцевого вишу. В одного тяжка форма захворювання. Більше про ситуацію наші кореспонденти. Біль у горлі, набряк, сірий наліт на мигдалинах, висока температура, загальна слабкість. Із такими симптомами від початку тижня звертаються до медиків студенти в Ужгороді. У 15 студентів-іноземців діагностували дифтерію і офіційно заявили – в місті спалах хвороби. Ми
провели канцелярний огляд цих хворих і все-таки ми виставили діагноз дифтерія. Ми сьогодні вже написали звернення до Міністерства охорони здоров'я. Ну і крім того, будемо звертатися в телефонному режимі і почуємо, що нам обіцяють. Усіх хворих наразі ушпиталили до обласної інфекційної лікарні. Токсигенний штам недуги, гостру форму, виявили тільки в одного. Медики проводять додаткове обстеження. Перевіряють усіх, хто контактував з хворими. В університеті створили протиепідемічну комісію. На даний момент вже ми рекомендуємо усім студентам, викладачам, співробітникам нашого університету проходити вакцинацію. Медичний факультет номер 2, стоматологічний факультет. Це студенти, які безпосередньо контактували з особами, серед яких виявили перші випадки дифтерії, вони будуть у зоні безпосередньо пильної уваги. Наразі в області лише 8 доз спеціальної сироватки, яка лікує гостру форму недуги. Лікарі звернулися в Міністерство охорони здоров'я за додатковими препаратами. Проблем із вакцинами проти дифтерії немає. Більше того, у зв'язку з низьким рівнем вакцинації населення є великі залишки. Щодо сироваток, сироватки були поставлені в кількості 200 флаконів на початку березня, розвезені в області, кількості 8 штук кожній області. Тобто наразі Україна забезпечена сироватками від дифтерії як лікувальним засобом. За даними обласного управління охорони здоров'я, щеплення від дифтерії має менш ніж половина закарпатців. Нині всі медзаклади області забезпечені вакциною. Утім, перед щепленням важливо пройти обстеження в сімейного лікаря. Протипоказами до щеплення є підвищення температури тіла, загострення хронічних захворювань, якісь виражені алергічні реакції. Єдиним способом захисту від дифтерії, нагадують медики, є вакцинація. Щеплення потрібно робити кожні 10 років. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. У Бердянську чорні ріелтори змушували пенсіонерів та інвалідів віддавати своє житло. Зловмисників викрили слідчі СБУ Запорізької області. За даними відомства, підозрювані відшукували серед місцевих жителів самотніх незахищених громадян і викрадали їх, а потім катували, вимагаючи згоди на переоформлення помешкань. Оперативники виявили 9 таких епізодів на загальну суму 150 тисяч доларів. Під час спецоперації силовики звільнили викрадених людей та затримали організаторів угруповання. У бандитів вилучили вогнепальну і травматичну зброю, підробні паспорти та договори. Слідство триває. На Хмельниччині підопічних психоневрологічного інтернату примушували працювати. Людей з тяжкими психічними розладами завідувачка закладу використовувала як безплатну робочу силу для свого сина, місцевого підприємця. Мешканці спецустанови пересіювали зерно, складували його та вантажили на машини. Тепер директорці та її синові загрожують 12 років ув'язнення. Як з'ясувалося, завідувача господарством даного інтернату надавала своєму сину-підприємцю по 5-10 осіб. І в подальшому цей чоловік-підприємець змушував їх працювати у себе на господарстві, виконуючи різні роботи. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу. Це 149-та торгівля людьми та 364-та зловживання владою. Мешканці будинку, який обвалився у Другобичі, досі не одержали компенсації за своє житло. Людям доводиться з власної кишені винаймати помешкання або жити в родичів. Тим часом експерти назвали головну причину руйнування будівлі. Хто винен у трагедії? Дізнавалася Христина Гашенко. Другобич, 28 серпня. Тієї ночі обвалився один із під'їздів житлового будинку. Загинуло 8 мешканців, серед них дитина. Ще 7 людей із різними травмами госпіталізували. Лише через 2 місяці в міськраді офіційно назвали причини трагедії. Головна – руйнування опорної стіни підвалу. А все через помилки будівельників під час зведення 4-поверхівки ще 60 років тому. У першу чергу це те, що кладка в підвалі, яка була не бетонна, ця середня стіна, яка обвалилася, вона була не бетонна, вона була зроблена з цегли, яка не відповідала вимогам будівельних робіт в підвалі. Окрім того, експерти говорять про неналежну гідроізоляцію. Експерт брав на аналіз цеглу з підвалу. Вона виявилася непридатною, або вона втратила несучі свої властивості, і тому це було причиною обвалу.
Мешканці будинку, родичі яких загинули під завалами, підтверджують, у підвалі й справді було волого, вода не сходила. Сипалося цегла, все сипалося, не було ніяких стяжок, ні нічого, так як фундаменту, просто сплошне багно. Раніше міський голова Другобича декларував, до кінця жовтня виплатити за втрачені квартири по 16 тисяч за квадратний метр. Утім, досі немає ані грошей, ані квартир, каже Оксана Терлецька. Жінка з дітьми дивом урятувалася, нині присувається лише на візку. У неї травма хребта. Мені важливо, от хоч наполовину продовжувати життя так, як я жила. Я мала дах над головою, я ходила, я мала дітей до школи водила, я жила повноцінним життям. Зараз я не маю нічого. Замість обіцяних 16 тисяч гривень із держбюджету потерпілим заплатять майже 12. Якщо в мене 42 квадратних метри, то виходить 18 тисяч доларів. Я не куплю квартиру з автономним опаленням, з ремонтом, розумієте? Я зайду в стару квартиру, якусь, або може нову будову, але однокімнатна мені вийде, розумієте? Але опять же треба туди вкладати гроші. Я зараз не маю змоги. Чи компенсують людям кошти за втрачене майно, наразі ніхто не каже. Коли і скільки грошей отримують мешканці обваленого будинку на нове житло, невідомо. Міський голова відмовився коментувати. Будинок офіційно визнали аварійним. Тепер його мають демонтувати. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Від нестачі води потерпає Болградський район на Одещині. Тамтешні джерела так зіпсувалися, що майже жодне не відповідає санітарним нормам. Чи можна зарадити цій проблемі, з'ясовував Андрій Анастасов. Санітарні лікарі з Держпродспоживслужби констатують, у селах Болградського району майже в усіх підземних джерелах вода непридатна до вживання. У ній виявили високий вміст солей і різних домішок. Ті ж показники зафіксували в озері Ялпух, з якого бере воду місто Болград. Криницями тут уже майже не користуються. Ну, вода, це, я не знаю, раніше як-то її пили. Ну, вона горька. Вона призначена для курей, для скота, для овець. Ну, тоді, звісно, її не піти. Аби хоч якось забезпечити населення питною водою, у Болграді та по селах місцеві керівники встановлюють бювети з комплексами до очищення. Ними люди користуються безплатно. Ну, це точечно вирішує. А щоб було вже глобально, ми повинні зробити нормальний підвід води в кожен населений пункт. Сьогодні проблему, звісно, наш місцевий бюджет районний не зможе вирішити. В обладміністрації кажуть, є два проекти для розв'язання проблеми. Так, до північної частини району прокласти водогін має намір Державне агентство водних ресурсів. А до південної чиновники планують побудувати магістралі з Дунайською водою. Технічну документацію майже доопрацьовано. Попередня вартість робіт – 340 мільйонів гривень. Проєктом будівництва передбачено, що з водозабору, який знаходиться в селищі Матроська біля міста Ізмаїл, з води, яка йде з річки Дунай, да, буде прокладений водопровід, водогін довжиною 40 та більше кілометрів до міста Болград. Утім, у самому Болграді кажуть, реалізація такого масштабного проекту може затягтися на роки. Тому пропонують власне рішення – встановити на місцевому водогіні замість старих нові очисні системи. Коштувати попередньо це може до 50 мільйонів гривень. Якщо розуміємо, що це нам підходить, значить будемо закладывать денег на проектирование, а дальше будем искать средства на то, чтобы строить эти очистные сооружения. Дещо покращити ситуацію у Болградському районі можна було б за рахунок державної програми «Питна вода України». Йдеться про будівництво у селах нових свердловин. Утім, цього року державним бюджетом взагалі не передбачено фінансування за цією програмою. Отже, поки що жителі Одещини вимушені берегти кожну краплю, а іноді збирати дощову воду. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Істотного забруднення повітря на території України не зафіксовано. Про це повідомили в Держслужбі надзвичайних ситуацій. Там запевняють, фахівці отримали дані з постів спостереження Центральної геофізичної обсерваторії імені Серзневського. Перевищень концентрації СО2 у повітрі немає, тож панікувати через густий туман, який останніми днями оповив столицю та інші міста, не варто. Раніше в КМДА заявили, що повітря у Києві на 90% забруднюють автомобілі, бо надто вже завантажений трафік. Синоптики своєю чергою повідомляють, тумани припиняться наступного тижня, коли прийде похолодання.
Зупинити глобальне потепління можливо. Необхідно лише 300 мільярдів доларів. У цьому переконані фахівці ООН. За їхніми підрахунками, збалансувати викиди шкідливих газів в атмосферу, які викликають парниковий ефект, можна висаджуючи дерева та рекультивуючи деградовані землі. Йдеться про 2 мільярди гектарів, що постраждали унаслідок людської діяльності. В ООН вважають їхнє відновлення цілком можливим за наявності політичної волі та інвестицій. Сума необхідна на припинення глобального потепління еквівалентна витратам на армії всіх країн світу протягом лише 2 місяців. Південь Франції заливають рясні дощі. У регіоні затопило кілька міст. Тисячу мешканців містечка Базьє довелося евакуювати. Ще 500 лишилися без електрики. У Ажелес-Сюр-Мер автівки просто змивало водою. Дороги залиті багнюкою. Минулося без жертв. За прогнозами синоптиків, така погода в регіоні протримається ще добу. Це щось неймовірне. Я ще не бачив, щоб вода так швидко прибувала. 20 років тут живу, але таке сталося вперше. Заливає іспанську Каталонію. 2 людей загинули, ще 2 зникли безвісті. Більше від непогоди дісталося Жироні, Тарагоні та Барселоні. Через повінь і суви паралізований рух на автошляхах. Кілька залізничних гілок та майже 25 тисяч обійсть знеструмлені. Кількасот жителів столиці регіону евакуювали. У США після часткової легалізації канабісу розробники працюють над приладами, які б визначали наявність в організмі людини марихуани. Деякі винаходи вже віддали на тестування поліції. Що з того вийшло, знає Ірина Іванова. Звичайне дорожнє патрулювання в Каліфорнії. Поведінка одного з водіїв на нічній трасі викликає підозру в офіцерів. Його перевіряють звичним алкотестером. Результат негативний. Чоловіка варто було б відпустити. Однак цього вечора в арсеналі поліцейських є ще один прилад, який вони застосовують у тестовому режимі. Дякую, що погодилися на експеримент. Видали зразок дихання для аналізу на наявність марихуани у вашому організмі. Тест показав позитивний результат. Це означає, що конопля впливає на вашу здатність вести авто. Прилад створила і вже тестує компанія з Каліфорнії. Це один із 10 штатів, де нещодавно легалізували вживання конопель. Ще понад 30 американських штатів дозволяють використовувати марихуану за призначенням лікаря. Проте приладів, які б на місці перевірили, чи вживала людина канабіс, на ринку досі немає. Я заснував цю компанію 6 років тому, коли стало зрозуміло, що легалізація марихуани вже не за горами. Але право завжди має означати відповідальність. Потрібен баланс між захопленням людини і безпекою інших. Ніхто ж не хоче, щоб кранівник, який працює на висоті 50-поверхового будинку, курив косяк. Чи щоб лікар під кайфом рятував життя пацієнтові. Такі прилади розробляють також у Піттсбургу, а ще в сусідній Канаді. Технологія для визначення наявності марихуани в легенях схожа на ту, яку застосовують у тестах на вагітність, а отже перевірена часом. Проте цей аргумент не переконує противників легалізації марихуани. На їхню думку, такі прилади створювати марно. Як я розумію, жодна з компаній, яка заявляє, що досягла успіху в цій справі, не надала переконливих досліджень про те, як саме марихуана впливає на стан людини. Інакше кажучи, досі ніхто не знає, скільки треба викурити травички, щоб настало наркотичне сп'яніння. А якщо поліція та роботодавці просто хочуть дізнатися, чи вживала людина канабіс, то такий мотив, на нашу думку, взагалі неприйнятний. Попри критику, перші тестери для марихуани надійдуть у вільний продаж наступного року. Вони здатні за самим лише подухом людини визначити, чи вживала вона канабіс за останні кілька годин. Але чи стануть такі прилади обов'язковими в роботі дорожніх патрулів – ще питання. В американському законодавстві не прописано, який допустимий поріг наявності конопель в організмі людини. Тож поки що будь-який штраф можна буде оскаржити в суді. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Найновітніші розробки флагманів автомобілебудування показали у Токіо. Найбільший інтерес викликали новинки серед електрокарів та машин з водневими двигунами. Їх показали одразу кілька концернів. Попит на автівки підігріває світове занепокоєння швидким кліматичними змінами. Приміром, Японія до Олімпійських ігор наступного року планує закупити 100 водневих автобусів, а також удосконалити заправну мережу для такого транспорту.
Американські науковці натренували пацюків керувати крихітними автомобілями і з'ясували, виконання цікавих завдань допомагає тваринам розслабитися. Щоб провести дослідження для гризунів, спеціально виготовили машинки, де замість крутити кермо, достатньо натиснути лапками на певний сектор підлоги. Метою мандрівки слугував корм. Після управ у піддослідних вимірювали вміст гормонів, що відповідають за рівень стресу в організмі. І виявилося, у пацюків, які їздили складнішим полігоном, він нижчий. На думку вчених, таке відкриття у майбутньому допоможе лікувати психічні розлади у людей, зокрема шизофренію та депресію. Мультфільми власноруч створюють діти у Вишгороді. Там при товаристві Червоного Хреста працюють мультстудія. Учні виліплюють пластилинових героїв, а потім оживляють їх за допомогою анімації в техніці стоп-моушен. Для маленьких відвідувачів такі заняття безплатні. Усі картини на важливі соціальні теми. Як народжуються пластилинові стрічки, бачила Катерина Сривкова. Усе починається з обговорення сценарію та розподілу ролей і завдань. Хто буде стучати? Пластилінові герої та саморобні декорації. Малеча створює черговий короткометражний мультфільм. Цього разу про те, як любов може подолати страх, а часом навіть врятувати життя. Поліна та Соня виліплюють головного героя. А черепашки, которая застряла, и ей хотят помочь люди, но она некоторых боится, а потом залазит кому-то на ручку и уже перестает бояться. Сейчас очень много очень таких замкнутых в себе людей, ну, и они, как сказать, они такие замкнутые, что если даже хочешь им помочь, то они не открываются, а просто убегают. Коли все готово, розпочинається найцікавіше. Персонажів беруться оживляти. Ми не знімаємо мультик. Фотографуємо, потім соединяємо. Подожди минуточку. Давай фотографуємо. Готові стрічки викладають на сторінці у Фейсбуці. Під час занять вони навчаються створювати сценарій, створювати персонажів, декорації. Потім вони вчаться анімувати їх. Вони вчаться командній роботі, мілка моторика в них розвивається. Світлана тут генераторка ідей. Усі сценарії для мультиків пише саме вона. Каже, спочатку розширювати студію не планували. Утім, тепер заняття можуть відвідувати усі охочі. Спочатку це було як психосоціальна підтримка для діток неповних сімей. В нас були дуже скуті діти. Був хлопчик, який приймав участь в озвучці, і саме в цій озвучці ми почули його голос вперше. Це була наша перемога. Почати із самих найменших, з наших дітей, показати, що таке доброта, любов, повага та милосердя до ближнього. За кілька місяців діти разом з волонтерами вже встигли створити понад десяток коротких мультфільмів. Усі вони про небайдужість, взаємодопомогу та милосердя. Зупинятися на цьому не збираються. Усі гуртом вже думають над сценарієм наступної стрічки. Катерина Сривкова, Сергій Коваль, новини, телеканал Інтер. Google анонсував квантовий прорив у виробництві комп'ютерної техніки. Компанія презентувала найновітніший процесор Sycamore. Як стверджують розробники, він здатен за 200 секунд виконати операції, на які найпотужнішим комп'ютерам знадобиться 10 тисяч років. Принципова відмінність – новинка оперує якісно іншими фрагментами даних. Науковці-теоретики з усього світу пильнують за винаходом, адже він підтверджує найсміливіші припущення щодо потенціалу квантової фізики. І на цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Тоді ж і побачимось. Гарного вам настрою!